Sempre vejo, vamos next. E Джексон. Сьогодні ми знімаємо білу потом. І сьогодні нам треба построїти шашки. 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 Шашки це важко построїти, слухай, буде. Це ясно. Це дуже важко буде построїти. О, чуєш, я знаю, які шашки зроблю. Такої. Ой, я знаю, все, я придумала. Так, от, перша шашка. Я просто шашки побудую, я не буду строїти ці, от, ну, знаєш, якби не буду строїти цей. Чорні і білі шашки, так? Чи чорні? Чорні, чорно-білі, це так само, як і шахмати. Ага, добре. От я зараз просто такі будь-які шашки побудую. Я не буду строїти цю от, ну, дошку, бо це буде дуже довго. Дуже я зараз ще зроблю дошку. Дошку, то буде важко і довго. Я, ну, у мене гарно виходить зараз дошка. Та дошка то що легко. Легко, от потім буде цю от важко буде тоді тобі построїти цю от шашки розміром як дошка. От шашка одна, так, тут ще одна шашка буде. О, Нестор! Чо? Можна зробити димову шашку. Димову шашку? Так. Димова шашка, типа, як щоб. Ні, ну я поняв, я поняв. Такий, типа, димова граната, це? Так, все, я її зроблю. Димова шашка. Все, супер, я її буду робити. Але я ще тут такі побудував. Я тут собі такі звичайні шашки. Я побудую ще димову шашку і напишу, що то димова, бо люди можуть не зрозуміти. Це я ще напишу. Так, ти взагалі знімаєш? Так, я ще знімаю. Добре. Думаю, на цей раз у нас вийде щось побудувати, бо як минулий раз, ми ж не знімали. Так, минулого разу у нас взагалі таке ржачне вийшло. Ми навіть не змогли нормально шашку строїти. Бо то нам дали одну хвилину. Я взагалі хочу, типу, я такий думав, що буде нормально час, я навіть не всіх подивився на години, якщо зараз час не вийти. Ні, ну не так аж швидко. Так, трохи не тягне повільніше, але все одно. Так швидко, все одно був час. І отак. Так. Схвоєю. Мені щось не подобається схвоєю. Не дуже, знаєш. Що, тобі не подобається то, що ти строїш? Не дуже, знаєш. Ну то на що тоді ти взагалі строїш? Ні, ну мені подобається. Мені не подобається. Я не знаю, як типу зробити. Я сам не знаю, то якось важко слухає, важка тема далі. Я знаю, як я зроблю. Типу такі чашки будуть. У мене будуть чи в мене будуть такі шашки. Прикольні. І тут, так, от. Так, от. Так, треба ще підписати димова шашка, бо люди можуть не зрозуміти. Так, це не треба. Ні. Це не інше те щось. Я підпишу, що це димова шашка. Димова шашка! Сашка, димова шашка. Сашка, димова шашка. Смішно. Я знаю, то мій тато придумав. Сашка, димова шашка. Сашка, димова шашка. Все, так. Що це таке? Я навіть не представляю, що ти там собі строїш. Взагалі не представляю. Ні, я теж, кстати, зроблю димову шашку. Ой, я зроблю як в CSGO. Димову шашку. Увага! Увага, не безпечно. Отак, увага, небезпечно. Може бухнути. Та, знаєш, просто дим піде і все. Димова шашка. Вот, ну, якщо біля моєї... Це ж наш... треба прості такі шашки побудувати, бо я їх дуже мало побудував. Скільки тут? 4 штучки, треба хоча б 9. Так, я думаю, що я встигну. Та я встигну, я прям все встигаю. Але не завжди, не завжди, Руслік. Ну так, не завжди.
ступеньки, ступеньки, а я ступеньку буду, така мені все так. О, ти мені нагадав точно роздав. А, 60 секунд. Я трошки не встигаю. Я все встигаю. Знаєш, Несо, я нічого не встигаю. Я нічого не встигаю. Справді, я все встигаю. Так, от. 30 секунд. Я знаю, що я зроблю. Точно. Як я раніше не додумався таке зробити. Йо-моє. Отак. Бо! Оце супер. Ступеньки, ступеньки, пеньки, опеньки, ступеньки, опеньки. Де ступеньки? Во, ступеньки, ступеньки. Ні, 15 секунд. А, я все встигаю. Я нічого не встигаю. Я все встигаю. Та йомаю ж. О, нарешті, 5 секунд. Все, я все встиг. О, нарешті. І... то, походу, окей. Чи ж тут ця граната є? То наступ. О, граната! Тільки спуд. Що це? Подивися на це щось. Що то таке? То взагалі тут треба було... Шашки, а не шахмати взагалі. Дивися, там чи... Де? Я нас... Ну, це взагалі перебор. Ні, тут не треба шахмати, це ужасно. Ні, це превосходно. Нестор, ти ще знаєш? Так. Добре. Я думаю, ми... Ух ти! Точно! Плити! Треба було плитки поставити. Ух ти, оце реально нормально. Ні. Блін, треба було плити поставити. Блін. Це взагалі занадто ужасно. Це занадто просто. Це вообще, ой, я паркурю, я ще не здув. Я виграв, я пройшов паркур. А я чи так вмію літати? Я пройшов паркур від Бога, і так, що... а де шашки самі? А де дійсно, а де тут ужасно? Я ужасно. Чись, ріплі. Ти ще знімаєш? Так. Це моє. Дивися, димова шашка. Дима шашка туди поставлю. Пошли, як я тебе поставлю превосходно. Ура! Ух ти, точно! Ото башки треба було поставити. Точно ужасно. Ні, це нормально. Не окей. Це нормально. Я стиг. О, чуєш, я шашку. Ого! Я слухаю, це вже прикольно. Я знаю, ставлю тупо. Та ні. Я ставлю нормально. Ні, ну та, але. Ну добре. Ага, все-таки так. Ти поставив ужасно. Ах ти ж. Раз, з вами був Next і Джексон. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. А всім удачі. Всім па-па.